Винних в авіатрощі під Харковом наразі встановлюють слідчі. Вони вже отримали перші дані з бортових самописців Ан-26. Завершити розшифровку чорних скриньок планують цього тижня. Незалежні експерти ж кажуть, літак 1977 року випуску. Він давно потребував капітального ремонту. Имеющаяся информация уже официальная, когда, по-моему, в 90-м году проводился последнее исследование этого самолета, то по налетным часам следующее или устранение и замена этого двигателя или капитальный ремонт должен проходить был в 2003 году. Более чем уверен, что следствие сейчас разбирается с этим направлением в первую очередь и будет доказано, что это было формальное прохождение технического обслуживания. Як, в принципі, ми предполагаємо, для списання просто денег. Борт літака було перевантажено. Замість дозволених 15 чоловік, там знаходилося 20 курсантів університету повітряних сил, а також 7 офіцерів-прапорщиків. Уцілів лише один. По інструкції баки, топливні баки, були б пусті, то не вийшло б цього возгорання самолітів. Курсанти, хлопці молоді, не згоріли б заживо. А так що вийшло? Повні баки, шасі, а у Ан-26-го топливная магистраль – это алюминиевые трубки. Она проходит непосредственно где шасси. То есть, скажем так, ну, как говорят летчики, на пузе самолета. И вот от столкновения с землей была повреждена топливная магистраль и моментально возникло возгорание. Слідство авіатрощі під Харковом наразі вивчає 4 версії трагедії. Технічна несправність, помилка екіпажу, помилка керівництва польотами та неналежна підготовка літака. Ніколи в житті молодих людей не учили воювати на старом хламе. То есть, если я молодой, значит, мне еще служить как минимум 25 лет. Значит, меня надо учить хотя бы на том передовом, что есть на сегодняшний день, потому что на завтрашний день оно уже будет старое. У нас ответственность будет нести тот, на кого покажет черный ящик. Угу. А я говорю, что ответственность вот в этой трагедии должны нести слишком высокие должностные лица. Слідчі вже допитали з півсотні очевидців та військових. Взяли зразки ДНК у 25 родичів загиблих. Анатолій Васильович, Лідія Дмитрашко, Орест Пона, телеканал «Центральний».